Комендантську годину скорочено. Відтепер вона діятиме з півночі до 5 ранку, повідомили в обласній військовій адміністрації. Жанна Іщенко – адміністраторка однієї з запорізьких крамниць. Каже, зараз розробляють новий графік роботи продавців. Наш графік буде змінюватися. Ми будемо працювати на годину більше з середини квітня, тому що вже стало тепліше, світліше. Ми будемо працювати до 21 години. Будемо надіятися, що наш транспорт теж нас підтримає. В аптеці, що на центральному проспекті міста, адміністрація також розглядає питання подовження графіка роботи працівників у весняно-літній період, повідомила завідувачка Крістіна Кліщ. Чи будемо ми довше працювати? Зараз я на ваше це запитання не можу відповісти, тому що ми очікуємо повідомлення нашого керівництва. В нашій аптеці 5 працівників. Зручно добиратися, тому що всі ми живемо в центрі міста. Планують продовжити графік роботи автотранспорту і в приватній компанії з пасажироперевезення. Тут на 5 міських маршрутах щодня працюють 25 мікроавтобусів і 40 водіїв, розповідає виконавчий директор компанії Леонід Фельський. Ну, будемо продовжувати графік праці маршрутних таксі. Це не буде зовсім легко, але будемо спілкуватися з заправними станціями. Вони працювали на цей час до 20:00. Це я кажу про своє підприємство, яке працює на метані, на природному газі. І тому ми закінчували о 19:00, у нас був останній виїзд транспортного засобу. Зараз вони продовжують час роботи, і ми також будемо продовжувати час роботи маршрута. У координації з приватним працюватиме і комунальний транспорт, повідомив заступник начальника міського управління з питань транспортного забезпечення Олександр Кухарєв. За його словами, нині тривають перемовини з приватними перевізниками щодо подовження графіку роботи у весняно-літній період. Хотілося, щоб більше громадського саме тролейбус, там автобуси збільшувалося до 23-ї. Приходиш на зупинку і ти бачиш, скільки буде тролейбус, маршрутка. 23 – остання. І тоді люди орієнтуються. За словами головного інженера комунального підприємства «Запоріжміськсвітло» Сергія Рещепкіна, подовження роботи вуличного освітлення можливе після складання відповідного графіку, який має затвердити виконком. Ольга Ларіонова, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.